Шаховий турнір на кубок 14-ї чемпіонки світу Анни Ушеніної проходить у Куп'янську вже втретє. На високому рівні його організовує народний депутат України, голова партії «Відродження», президент громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктор Остапчук. Судді турніру – міжнародні майстри з шахів. Серед учасників новачків мало. Більшість беруть участь у турнірі не вперше і мають гарні результати в міжнародному, загальноукраїнському та обласному рейтингах. Раніше турнір на кубок Анни Ушеніної був дитячим, а цьогоріч – без вікових обмежень. Багатьом пощастило зіграти у сеансі одночасної гри з самою чемпіонкою Анною Ушеніною та міжнародними майстрами Катериною і Євгеном Горбатенками. Будуть участвувати міжнародні майстри, приїхали з Харкова. Я також буду участвувати, повинно бути цікаво. Аліна Вітковська з Шевченкового – одна з наймолодших учасниць турніру. Дівчинка від змагань в захваті і сподівається наступного року знову взяти в них участь. Свою гру я не дуже оцінюю, могла би більше. Але один раз то не вистачило часу, а другий раз не помітила. Я хочу отримати другий розряд. Головний приз турніру – суперкубок Анни Ушеніної – здобула команда міста Куп'янськ. Дмитро Міщук, Сергій Кирилін і Аліна Сазанова. Секрет успішної гри у переможців простий. Віра в власні сили та рідна земля. Учасники та судді турніру подякували народному депутату України Віктору Остапчуку за організацію турніру та чудові призи. Мені приємно, що, наприклад, такі люди знаходять час і уділяють нам, шахматистам, дітям, ветеранам, взрослим. Це герой України, народний депутат України Віктор Ніколаївич Остапчук. Это 14-я чемпионка мира по шахматам, международный гроссмейстер Анна Ушенина. То есть они уделяют этому внимание, приходят к людям, шахматистам. Вот, люди уезжают, тут у меня девочка 2005 года рождения. Она ходит там, 4 класс, например. Ну, для нее приятно. Вот, мальчик был 3 класс, это самое, Капитоненко Тимур. Для нее очень приятно встреча это, с чемпионкой мира, с народным депутатом. То есть я считаю, турнир очень хороший. Призовой фонд солидный. А Віктор Миколайович запевнив, і надалі сприятиме розвитку спорту у Харківській області. А шаховий турнір на суперкубок Анни Ушеніної підніметься на ще вищий рівень. Ми, по крайній мірі, готові сьогодні зробити турнір ще більш масштабним, більш цікавим, більш доступним для дітей, для дорослих. У шаховому турнірі на суперкубок Анни Ушеніної взяло участь більше 50 учасників із Шевченківського, Куп'янського, Борівського, Ізюмського районів, міст Ізюм та Куп'янськ.